Здравствуйте, шановні друзі! Ради вітати вас в Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка». Ми знаходимося в лабораторії інформаційних технологій проєктування кафедри основ конструювання механізмів і машин. Сьогодні починається перший день літньої школи 3D-моделювання з 3D-студія «Макс». Організаторами даного заходу виступили кафедра основ конструювання механізмів і машин механіка машинобудівного факультету Дніпровської політехніки. Інформаційними партнерами стали відділ маркетингу та бізнес-інкубатор Дніпровської політехніки, геоосвітній центр «Відкрите знання», срібний партнер «Автодеск Інфотех», навчальний центр «Автодеск» при ДПІ. У червні 2018 року на базі лабораторії інформаційних технологій проєктування кафедри основ конструювання механізмів і машин НТУ Дніпровська політехніка був успішно проведений вже широко відомий освітній проєкт «Літня школа комп'ютерного моделювання». Метою проведення літньої школи було моделювання предметів інтер'єру, наприклад, меблів, за допомогою передового програмного забезпечення для створення 3D-графіки Autodesk 3DS Max. В 3D Max я вперше працюю, безумно понравилось. К тому же я би хотіла ще поработати в Photoshop Illustrator або в Photoshop SS. То, що більше зв'язане з веб-дизайном. Вот. Меня зовут Игорь Шипко, я закончил 9 класс 129 школы. В свободное время посещаю автоклуб «Следы за солнцем» Днепровской городской станции юных техников. Когда я услышал про эти занятия, я думал, что научусь моделировать 3D-объекты в разных программах, и, в принципе, мои ожидания оправдались. Также очень хочу научиться моделировать объекты именно для 3D-принтера, чтобы научиться уже делать корпуса или другие детали для следующих моих работ, которые я делаю в кружке. И, в принципе, доволен занятиями, первым занятием. В будущем хочется больше развить анимацию, то есть научиться анимировать объекты и создавать уже объекты, которые будут предназначены именно для печати. Я впечатлен занятием. Очень интересно было. Я до этого уже занимался 3D-моделированием в программе Blender. Но 3D Max более... Может, сложная программа, но намного больше популярности. Я бы хотела, чтобы тут тоже изучали Blender. Это несложная программа. Она даже легче, чем 3D Max, намного. По закінченню курсів слухачам було урочисто вручено сертифікати по проходженню освітньої програми «Літня школа моделювання» НТУ «Дніпровська політехніка».